7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Двоє українських бійців поранені внаслідок ворожих обстрілів на Донбасі. Минулої доби противник 7 разів обстрілював наші позиції, переважно із заборонених видів озброєння. Окупанти гатили з мінометів, артилерійських систем, автоматичних станкових гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Найгарячіше було поблизу Лебединського, Водяного, Широкиного, Пісок, Кримського та Авдіївки. В Авдіївку напередодні прибула допомога для однієї зі шкіл, що постраждала від обстрілів. Для дітей зібрали понад 1000 книжок українською. Від кого подарунок, розкаже Геннадій Вівденко. У 10 картонних коробках майже 1500 книжок української, методичні матеріали для вчителів та художня література. Книги для розбитої школи номер 2 в Авдіївці збирали, зокрема, зірки української сцени від Павла Зіброва і Дмитра Коляденка до гурту «Гайдамаки». Укотре на Донбас привезла цю гуманітарну допомогу волонтер і переможниця конкурсу «Місіс Україна-2018» Анна Горбань. Друга авдіївська школа взагалі розбита вщент. Діти, які навчалися у другій школі, вони наразі навчаються у цьому приміщенні, так? І я просто зробила висновок, що учні цієї школи також потребують літератури, якщо навіть у них немає наразі власного приміщення. Поки що діти зі зруйнованої школи перемістилися до сусідньої. Вона не так постраждала. Книги українською тут у пошані. Художньої літератури дійсно українською мовою у нас не дуже багато. І хотілося б, щоб було багато сучасної української літератури. Саме в цьому є велика потреба. Захід під контролем операції об'єднаних сил. За кілька кілометрів звідси російсько-окупаційні війська. Мета – виховати через українську літературу в дітей сприйняття себе як українців, те, що вони є українцями, що вони проживають в єдиній суверенній державі, яка незалежна і сильна. Поки що учні другої авдіївської школи не можуть повернутися до своїх класів. В загальноосвітню школу номер 2 в місті Авдіївка протягом війни влучило кілька крупнокаліберних снарядів окупантів. Зараз тривають відновлювальні роботи, але не так швидко, як хотілося б. Обіцяють, що роботу школи поновлять до 1 вересня цього року. Будемо слідкувати за темпом цього ремонту. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Антон Чиженко. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. Ані сім'я, ані адвокати не знають місця перебування політв'язня Володимира Балуха. Про це його родичі повідомили Кримську правозахисну групу. Станом на 24 лютого було відомо, що українця доправили в СІЗО «Армавіра» Краснодарського краю. Його захисниця Ольга Дінзе розповіла, що Балуха планують перевести в одну з колоній в Твері. У Кримській правозахисній групі наголошують, що етапування політв'язня порушує статтю Женевської конвенції, яка забороняє переміщення жителів окупованих територій до країни-окупанта. В Івано-Франківську поховали українського актора Сергія Романюка. Він помер 3 березня у віці 65 років. Сергій Романюк зіграв понад 100 ролей у театрі і кіно. У його творчому доробку понад 40 фільмів. Популярність акторові принесли такі відомі стрічки, як «Роксолана», «Чорна рада», «День народження буржуя», «Повернення Мухтара». Точну причину смерті Романюка не розголошують. Проте відомо, що він довго боровся з хворобою. В останню путь народного артиста України провели традиційними оплесками. Мені поталанило в 98-му році, коли я приїхав працювати до Франківського театру, працювати з ним, він грав мого батька, і я постійно вчився в нього, як за кулісами, як на сцені. Ну, це людина з величезною просто якогось серця, таланту. Мені насправді пощастило працювати з ним в останній його роботі. Це була вистава Модільяні, і він грав Ренуара. І коли він з'являвся на сцені, коли його вивозили на колясці, глядачі навіть не дихали, коли він виїжджав на сцену. Це такий стовп велет людського духу, знаєш, людина, яка направду на своїх плечах, як атлант, тримав, ну, там весь театральний світ.
І знову в нашому випуску прохання про допомогу. Шестирічному броварчанину Богданові Кошелю близько місяця тому встановили діагноз гостра лімфобластна лейкемія. Завдяки зусиллям небайдужих Богдана перевели на лікування до Ізраїлю, але для цілковитого одужання йому необхідно пройти повний курс хіміотерапії. Коштує це понад 150 тисяч доларів. Таких грошей батьки не мають. Ще донедавна Богдан жив звичайним життям. Хлопчик обожнює спорт та активний відпочинок. Кататися на лижах навчився за лічені дні. У нас він талановитий, ну, можливо, тому що він народився на Пасху. Як говорила вчителька наша в кінці першого семестру, що Богдан входить в п'ятірку кращих учнів. Та півтора місяця тому усе змінилося. Він почав кашляти. Потім ми побачили, що в нього з'явилися лімфоузли. Спочатку з однієї сторони, потім з другої. Потім температура почала підніматися. Те, що починалося як звичайна застуда, виявилося тяжкою недугою. Хлопчикові поставили страшний діагноз – гостра лімфобластна лейкемія. Родина вирішила поїхати на лікування в Ізраїль, адже тамтешні лікарі досягли значних успіхів у боротьбі з цією хворобою. Лікування дуже складне. Його тривалість – мінімум 8 місяців. Це внутрішньовенна хіміотерапія. Потім ще рік і 4 місяці пацієнт повинен приймати таблетки хіміотерапії. Але це вже менш складна частина. 90% дітей, хворих на лейкемію, в нашій клініці повністю одужують. Разом з Богданом поїхала мама. Розповідає, переїзд дався непросто. Здесь чужа країна, чужий язик, непонятно все. Хоча ми вже так потихоньку, от... приловчились, и так мы как-то общаемся. Английский, плюс иврит, плюс русский. В общем, мы уже научились друг друга понимать. Та ще складнішим завданням виявилася оплата лікування. Первый депозит нужно было внести, это 50 тысяч долларов, которые, к сожалению, очень быстро разошлись, буквально вот за полтора месяца с этого депозита у нас ничего не осталось. Еще на лечение нужно собрать около 100 тысяч долларов. Вот, как бы это очень огромная, можно так сказать, неподъемная сумма. Батьки змушені звертатися по допомогу до небайдужих. А поки що кімната Богдана порожня. На хлопчика чекають друзі та маленький братик. Богдан за ними теж сумує. З Ізраїлю надіслав кожному персональний малюнок. Привіт, я сумую. Дуже чекаємо Богдана. Я впевнений, що в нас все буде добре. І що це буде недовго, ну, хвороба буде недовго, вона повністю пройде. Ну і ми надалі будемо щасливими, такими, як були раніше. Катерина Сирикова, Сергій Услендер, Антон Готліб, Сергій М'ясоєдов. Новини, телеканал Інтер. Допомогти Богданові одужати може кожен. Необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти і на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Дональд Туск попередив про ризик іноземних втручань у вибори до Європарламенту. Голова Європейської ради попередив, існують зовнішні антиєвропейські сили, які прагнуть впливати на демократичний вибір європейців. Як приклад іноземного втручання, політик навів результати референдуму щодо Брекзиту. Я закликаю усіх, кого хвилює доля ЄС, тісно співпрацювати під час та після виборів до Європарламенту. Не дозволяйте політичним партіям, які фінансуються зовнішніми силами, які вороже ставляться до Європи, встановлювати ключові пріоритети ЄС та обирати нове керівництво європейськими інституціями. Ми не можемо чекати відродження Європи. Ми повинні розпочати його вже зараз. Північна Корея відновила частину майданчика для запуску ракет, який вона почала демонтувати торік. За даними південнокорейського видання Yonhap, на ядерному об'єкті замінили дах і двері. Решту деталей поки що не уточнили. Активність на стартовому майданчику також зафіксували американські супутники. Нагадаю, лідери США та Північної Кореї на другому саміті в Ханої не змогли домовитися щодо ядерного роззброєння КНДР. Французька поліція з годину штурмувала в'язницю на північному заході країни, щоб знешкодити арештанта-ісламіста. Чоловік поранив ножем двох охоронців та забарикадувався в кімнаті для побачення з дружиною. Зрештою, нападника знешкодили. Його дружина померла від поранень, які отримала під час стрілянини. Ув'язнений був засуджений до 30 років тюрми за викрадення, вбивство та виправдання тероризму.
Робот-акробат. Учені Масачусетського інституту розробили механічного гепарда, який вміє робити сальто назад. Він може стрибати, перекочуватися на землі та бігати зі швидкістю 2,5 метри за секунду. Раніше такі трюки був здатен виконати тільки дволапий робот. Однак нова 4-лапа версія здатна навіть на більше – пересуватися боком, кружляти та виконувати танець, схожий на чечітку. Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.